Це фактично підтвердила і російська сторона. Ви чули їх заяви, що вони будуть визначати порядок. Тим самим вони самі визнають, що це є окупована ними територія. Саме тому розбіжності поки що залишаються в одному. Це не порядок виведення, а чи разом з виведенням нашого особистого складу, особового, вибачте, складу, чи будуть виведені так само техніка і озброєння, які належать державі Україна. І я думаю, що наша країна зробить все можливе, щоб так само, як, наприклад, дніпропетровські десантники, які перебували на навчанні на території Автономної Республіки Крим, так само і інші підрозділи були виведені з території окупованої безпосередньо з залученням всього озброєння і всієї техніки.